І ще до однієї теми. Сьома річниця створення організації «Інформнапалм». Це, нагадаю, волонтерський проєкт з інформування про російську агресію проти України. Автори проєкту також працюють і на іноземну аудиторію, перекладають свої матеріали десятками мов світу. Загалом портал «Інформнапалм» волонтери створили весною 2014 року після початку збройної агресії Росії і окупації Криму. Ну, вже через 4 роки автор проєкту оприлюднив інтерактивну базу даних російської агресії, ну а також організації доєдналися до кібервійни і боротьби проти російської пропаганди. І можемо долучити до нашого ефіру Михайла Макарука, речника спільноти «Інформнапалм». Вітаємо вас, пане Михайле. Добрий день. Зі святом, звісно, з сімирічним. Я вас вітаю. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, от ми знаємо, що ви вже видаєте в кількох країнах, і вас багато волонтерів допомагають перекладати. Наскільки все ж таки мов ви перекладаєте свої тексти? Розкриття. Вже більше ніж 15 мов, це стабільно перекладається. Крім того, у нас є здобутки перекладання на японську, корейські мови. Але, на жаль, за того, що ми волонтерська спільнота і не маємо жодної підтримки, ми не можемо власними силами підтримувати ці переклади. А так, на постійній основі це 15 перекладів, напевно, включно майже всіма європейськими мовами. Ще питання дуже цікаве. Ви знаєте, що в Україні створюють такий центр протидії дезінформації. Чи вас долучали? Ну, як, наприклад, людей, які вже такі фактично робить центр, але на волонтерських засадах. І чи, на вашу думку, як він буде працювати? Відповідаю на перше питання. Ніхто не пропонував, і більш того, ми не знаємо, що це за центр, хто в нього входить. Ніякої презентації не було. Знаєте, це свого роду кіт в мішку. Ми ж все ж таки розвідувальна організація. Не знає броду, ми не поліземо в воду. Це перше. Так. Друге, на рахунок вашого запитання, все неоднозначно, відверто кажучи. Оскільки, дивіться, навіть з цим центром не зрозуміла, яка буде діяльність, яка буде підтримка, на що він буде орієнтований. І головне, чи буде свобода дій. Чи знаєте, нас не посадять в ярмо і просто хлопці хваліть там офіс президента чи всіх інших. В цьому власне кажучи, ваша робота зараз «Інформнапалм», він все ж таки бореться з російською агресією. Вже 7 років ви це робите. І скільки людей долучається до роботи? Скільки волонтерів? Я можу сказати тільки приблизно. Це більше ніж 50 вже волонтерів, які працюють більше ніж 10 країнах світу, які постійно працюють з нами. Вони є перекладачами в мові середовища перебування свого, або ж це є осінтери, які теж розбросані по всьому світу, і вони значно працюють. Для прикладу, у нас зараз трапилась велика біда. Нашого редактора білоруської версії сайту «Інформнапалм» просто затримала КДБ і посадила в каземати за публікації, коли зрадники України беркутівці просто перебігли і зараз служать в білоруському ОМОНі. І багато кому з теперішньої російської, білоруської влади це ріже очі. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам ще раз, зі святом, всю вашу команду. Михайло Макарук, речник спільноти «Інформнапалм», був з нами зараз на зв'язку.